Немає патронів, пустий. Зброя не заряджена зараз, але я до неї завжди відношусь, як до зарядженої. Інструктор Іван Здоровець розпочинає тренінг із теоретичної частини. Будова автомата Калашникова, його базові технічні характеристики, калібр. Також розповідає, як правильно і безпечно поводитися з вогнепальною зброєю. Інструктор каже, серед слухачів – люди, більшість з яких жодного разу не тримали автомат у руках. Зараз попит зріс, і порівнюючи з 16-м роком, така сама ситуація. Був сплеск волонтерської діяльності, і попит на домедичну допомогу, на військову справу 16-17 рік. Потім попит знову впав, і зараз з початком активних бойових дій попит зріс, і все більше і більше людей хочуть навчатися володіти зброєю, та кожна людина в нашій країні мусить вміти володіти вогнепальною зброєю, а саме армійською вогнепальною зброєю, яка стоїть в нас на вооруженні наших військ. Після теорії – практика. Мають навчатися правильно стояти під час стрільби. Ножки на ширині плеч, носочки вперед, і вкрутили автомат вперед. Приклад уберите, пожалуйста, в плечо. І корпус вперед. Надалі учасники діляться на 4 команди та вдосконалюють навички на 4 локаціях. Навчаються збирати та розбирати автомат, а також його заряджати. А на цих 2 локаціях влучно вражати в ціль. Запоріжанка Олена Пророчук правила поводження з вогнепальною зброєю вивчала у школі на уроках цивільної оборони. Про цей тренінг дізналася від подруги. Каже, війна змусила оновити старі знання. Мені таке було дуже цікаво, тому що зараз такий час, що треба щось таке знати, там якусь підготовку мати. А тут так гарно виявилося, що це поряд, можна поїхати і щось новеньке дізнатися, таке поспілкуватися з однодумцями. І мені сподобалася ця ідея. З початку війни Семен Мурко переїхав до Запоріжжя з Харкова. Каже, цей тренінг для нього не перший. У соцмережах дізнався, вже був тут на тактичній медицині. І я думаю, що зараз усім треба знати це і розуміти, як це робити, мати навички, бо війна може прийти в будь-яке місто. Громадська організація «Вогник Запоріжжя» влаштовує безкоштовні тренінги для цивільних протягом 7 років. Окрім поводження з вогнепальною зброєю, навчають домедичній допомозі та тактичній медицині, збройній та мінній безпеці, а також проводять психологічні тренінги та тренінги виживання в екстремальних умовах. Тренінги відбуваються на постійній основі. Ми завжди викладаємо анонси наших заходів. Будь-яка людина, мешканець Запоріжжя, мешканець України, може звернутися до адміністратора та записатися на тренінг. Юлія Сенак, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.